Сполучені Штати скоротять свій військовий контингент у Південній Кореї. Про це повідомило видання «Нью-Йорк Таймс». У статті зазначено, що президент Дональд Трамп нібито вже доручив Пентагону підготувати варіанти виведення американських військових із Корейського півострова. Причина такого кроку – підписання мирної угоди між Південною та Північною Кореями. Утім, чи йдеться про весь контингент, чи лише про його часткове скорочення, наразі невідомо. Нині у Південній Кореї дислокується понад 23 тисячі американських вояків. І водночас у Сеулі не підтвердили інформацію про виведення військ США. В адміністрації південнокорейського президента з посиланням на власні джерела у Білому домі заявили, що Трамп взагалі не має наміру виводити свій контингент із півострова.